Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про проєкт «Мистецтво донорства Donor.ua» у Дніпрі. В нашій студії лікарка-анестезіологиня Дніпропетровської лікарні імені Мечникова, громадська діячка Тетяна Канчура. Зараз Тетяна Канчура, лікарка-анестезіологиня Дніпропетровської лікарні імені Мечникова, громадська діячка, членкиня молодіжної ради при Дніпропетровській облдержадміністрації, представниця громадськості в координаційній раді з питань профілактики наркоманії серед неповнолітніх, волонтерка Товариства Червоного Хреста України, волонтерка громадської спілки Міжнародна антинаркотична асоціація, інструкторка з домедичної допомоги, координаторка східно-південного регіону проєкту Donor.ua. Хобі – малювання, віршування, вишивка. Хрестиком, активний відпочинок. Улюблена їжа – стейк з ялвочини та щучі котлети. Тетяна, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня, дякую за запрошення. Тож, вже 15 жовтня у музеї АТО відбудеться проєкт під назвою «Мистецтво донорства» саме у Дніпрі. І я так розумію, це такий захід, який проводиться не вперше в Україні, вже декількох містах було. От одразу розкажіть взагалі, що буде і кого саме ви запрошуєте приєднатись. Мистецтво донорства – це проєкт, мета якого – винести донорство за межі лікарні. Головна ідея проєкту Donor.ua – сформувати мережу постійних донорів і показати, що бути донором – це модно, це красиво, це стильно. І для цього ми вигадуємо всілякі цікаві проєкти. Мистецтво донорства – один з них, коли ми запрошуємо донорів здавати кров в незвичних мистецьких локаціях. Враховуючи дату 15 жовтня, це буде якраз після Дня захисника України, ми вирішили обрати музей АТО. Дніпро – це форпост української державності, який з 14-го року відстоює нашу незалежність. І тут дуже багато захисників – і воїни, і лікарі, і волонтери, і донори. Згадайте, там 14-й, 15-й, 16-й рік – оці неймовірні донорські акції, зараз говорю, у мене мурашки по шкірі, коли черги донорські вишиковувалися від 9-поверхівки Мечки аж до трамвайної зупинки. Стільки було бажаючих здати кров, і це дуже важливо. І донори, вони теж захисники України, вони захищають і воїнів, і маленьких діток, які хворіють на онкологічні захворювання, і вагітних жінок, які мають післяпологові кровотечі. І це дуже і дуже важливо. Тож ми таку локацію і дату обрали не випадково. Тож ви запрошуєте дніпрян або мешканців Дніпропетровської області, щоб вони приходили 15 жовтня з котрої до котрої в музей АТО. І чи можна просто приходити для того, щоб здати кров, або потрібно одразу зареєструватись попередньо? Бажано, звичайно, попередньо зареєструватися, щоб ми розуміли, яка кількість донорів буде, бо від цього залежить, скільки обладнання і розхідних матеріалів брати в виїзній бригаді станції переливання крові, щоб ми могли розраховувати на кількість донорів. Але якщо донорів буде більше, я думаю, що ми впораємося. З 9 до 12 будемо чекати всіх в музеї АТО. Скільки вже людей зареєструвалося на цю подію? На зараз близько 30, але реєстрацію ми відкрили лише в понеділок, тож у нас є ще час. А які можливості, в принципі, у вас? Скільки людей, наприклад, я так розумію, 100-200 ще може прийняти саме станція? Дивіться, ми плануємо до 50 донорів. Це та комфортна кількість, щоб ми вклалися по часу для забору крові, плюс щоб ми не порушували карантинні обмеження. Але якщо буде більша кількість, то ви зможете людей перенаправити в ті місця, так би мовити, не в пересувні, не під час ось цього саме заходу, щоб вони могли мали можливість здати кров в інший день, так? Якщо бажаючих буде набагато більше, я думаю, що ми зможемо подовжити час донації. Зрозуміло. Тобто не з 9 до 12, а трохи більше трошечки часу. Трошечки буде більше часу. Зрозуміло. А хто вже погодився? Хто зареєструвався? Це ветерани, чи це, можливо, діючі військовослужбовці, чи це звичайні дніпряни? Це звичайні дніпряни, які розуміють важливість донорства і відгукуються на подібні заклики.
Я знаю, що ви дуже часто такі заклики навіть в Фейсбуці робите на власній сторінці, де закликаєте здати кров або для дітей в дитячій обласної лікарні, або взагалі просто до Дня донора, чи взагалі до інших заходів приєднатися дніпрян. От знаєте, напевно, до вас звертаються з різними питаннями щодо донорства. І, мабуть, вже у вас є такий свій власний перелік фейків, про які вам розповідають люди, які звертаються. От, можливо, давайте будемо їх про них розповідати і спростовувати одразу. З задоволенням, дуже багато міфів щодо донорства, починаючи від того, що це може зашкодити здоров'ю, бо типу ти втрачаєш кров. Насправді об'єм крові... Донорство – це небезпечно. Так. Пояснюйте. Донорство – це безпечно. Об'єм крові розрахований таким чином, щоб не зашкодити здоров'ю людини. В середньому на там, людину там, 80 кілограмів – це 450 мілілітрів цільної крові. Цієї кроводачі, в принципі, не відчувається, і людина завжди себе добре почуває. У мене на моєму рахунку вже більше 30 донацій, вже, якщо чесно, не пам'ятаю, скільки їх. За весь час в мене двічі паморочилась голова. І це лише через те, що я неправильно підготувалася. Дуже важливо перед донацією за день пити достатньо єдини, щоб трошечки збільшити об'єм циркулюючої крові. Я цього правила не дотримувалась, отримала легеньке запаморочення, але воно не критичне, просто п'єш чайок і все проходить. А скажіть, будь ласка, скільки треба пити води в достатній кількості для того, щоб не відбулося такого запаморочення? 1,5-2 літри води, соку, морсу буде достатньо. Рідини будь-якої. Зрозуміло. Наступний фейк, якщо він є. Звичайно. А наступний фейк, що під час донації можна підчепити якусь інфекційну хворобу. Всі розхідні матеріали, вони абсолютно стерильні, вони розпаковуються біля донора, донор все це бачить, і будь-який ризик інфікування неможливий. Зрозуміло, з цим розібралися. Є ще щось щодо міфів? Є така думка, що для чоловіків здавати кров корисніша, ніж для жінок. Нібито жінки під час менструації щомісяця втрачають кров, і в них кровотворні клітинки оновлюються. Це не зовсім так, тому що під час менструації жінка втрачає там, 30-40 мл крові, все інше – це тканини організму. Тож для чоловіків і для жінок однаково корисно здавати кров і стимулювати свій гемопоез. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, загалом корисно здавати кров раз на рік, раз на півроку, от які терміни мають бути? Рекомендована частота здавання – це перерва 2 місяці між донаціями цільної крові. Плазму можна здавати один раз на 2 тижні. Зрозуміло. Тобто, в принципі, досить короткі терміни. А якщо ось так подивитись на статистику по Україні, якщо знаєте, можливо, статистика по нашій області, як загалом люди, чи користаються можливістю здавати кров і бути донором? Чи це прийнято, або якось так збільшується останнім часом кількість донорів? Останнім часом з'явилося дуже багато громадських організацій, які популяризують донорство, різних волонтерських рухів в Дніпрі. До організацій таких акцій дуже активно доєднується Товариство Червоного Хреста, MotoHelp, вони навіть свої акції проводять. Плюс у багатьох організаціях формуються такі об'єднання донорів, наприклад, патрульні поліцейські. В них є там поліцейська Алла Малиновська, вона активна донорка, і вона там всіх їх агітує, організовує для них донорські акції. І ці рухи розвиваються, і це дуже добре, тому що, на жаль, в Україні потреба в донорській крові забезпечена приблизно на 1/3, і це дуже важко. Я знаю це не з чуток, тому що я лікарка, і в мене були такі ситуації, коли тобі потрібна кров, а тобі кажуть, а є всього одна доза, а тобі там треба 2-3. І ти думаєш, що робити? Бо кров – це ті ліки, які неможливо купити в аптеці. Тетяно, а скажіть, будь ласка, загалом от завдяки громадським організаціям або конкретним особистостям, які, в принципі, пропагують донорство в Україні, збільшується кількість донорів. Але ж чи є ось така пропаганда якась на рівні держави щодо донорства? Чи вона
такому якісному рівні чи недостатньому? На жаль, цього немає. В нас, в принципі, не розвинена культура соціальної реклами в різних важливих галузях. Донорство це теж стосується. І, на жаль, немає державної підтримки. Тобто держава фінансує в нас центри крові, щоб вони були забезпечені розхідними матеріалами, щоб робити в них якісь мінімальні там ремонти. Але дуже багато, на жаль, є центрів крові, які в занедбаному стані, ну, така от наша дійсність. І людина, вона може і хотіла прийти, але там інколи так буває сумно в тому центрі крові, що ну, людині просто не хочеться йти. А ми ж ну, намагаємося йти, ну, щось там красивого, гарного, те, що нас приваблює, ну, така природа людини. І, на жаль, державної підтримки хотілося, щоб було більше, щоб приділяли цьому увагу. Я, наприклад, мрію, щоб в Дніпрі з'явилися білборди або сітілайти з рекламою донорства. І я дуже сподіваюся, що скоро так і буде. Це от мій такий план на найближчий час. Взагалі, вони були в Дніпрі, наприклад, Ні. такі білборди? Тобто... Їх не було, але мені би дуже хотілося, щоб зовнішня реклама така соціальна з'явилася. Зрозуміло. Тетяна, а ви сказали, що є такі, ну, я так розумію, не власні, можливо, бази громадських організацій, такі, ті, які пропагують донорство, і в них є бази ось цих донорів, які вже постійно, в принципі, здають кров. Яка їх кількість взагалі на території області чи Дніпра? Тобто, чи якийсь відсоток так, людей, які постійно долучаються до цих акцій? Ну, мені дуже важко сказати, я можу сказати по донор.ua, в нас близько 40 тисяч донорів зареєстровано через нашу базу. Але ми прагнемо до цифри в 2 мільйони. І це та цифра регулярних донорів, яка дозволить закрити потребу по крові в Україні в цілому. Чому так важливо, щоб донори були постійні? Постійний донор – це безпечний донор. Він постійно ходить, здає кров, він свідомо ставиться до свого здоров'я, він думає, де він лікує зуби, з ким він займається сексом, чи піти йому зробити татуювання. Він до цих всіх питань ставиться дуже свідомо, і тому він безпечний для реципієнта, він може, його кров може бути використана в екстреній ситуації. Ви сказали, що він, так би мовити, ось так пильно ставиться до свого здоров'я, не робить того. Тобто про це все ви розповідаєте під час того, як він стає членом ось цієї бази, чи яким чином? Кожного разу, він коли... більш, так би мовити, захищає себе, ніж не донори. А коли людина доєднується, ми завжди скидуємо пам'ятку донора, де вказані всі оці пункти, про які людина має подумати. Ну, наприклад, якщо за останні 2 тижні вам видаляли зуб, ви поки не можете бути донором. Це таке тимчасове обмеження, треба трошечки почекати. Бо якщо вам робили татуювання, треба почекати півроку, щоб ми були впевнені, що людина не має ВІЛ або гепатитів. Ну і таке інше. Зрозуміло. Тобто у вас є такий порадник для донорів? Звичайно, є пам'яточки, ми їх скидаємо, постимо їх в соціальних мережах, на сайті. Вся ця інформація доступна. До речі, на ресурсі Donor.ua є такий величезна добірка матеріалів про донорство, вона називається «Кровопедія». Це, мабуть, найбільша в Україні добірка матеріалів достовірних про донорство, жодних фейків і так. Так що читайте і будете знати все про донорство. Добре. Скажіть, будь ласка, взагалі реєстрація на захист, який відбудеться 15 жовтня у музеї АТО, він також відбувається на сайті Donor.ua, так? Можна на сайт зайти, можна зайти на сторіночку у Фейсбук, там є реєстраційна форма. Дуже просто, буквально там 30 секунд часу займає зареєструватися. Зрозуміло. Зареєструватися – це такі базові дані, група крові, чи що ні, там потрібно не треба. Вказувати? Потрібно вказати ім'я та електронну пошту, і ти зареєструєшся на подію, а групу крові визначають вже перед донацією. До речі, ще існує такий міф, що є групи крові, які цінніші за інші. Це не то правда. Як насправді? Це неправда, тому що вся кров цінна і крові різних груп бракує. Тож ходіть, здавайте кров, незважаючи на те, яку групу крові ви маєте.
Тетяно, дуже таку корисну інформацію ви сьогодні надаєте. А скажіть, будь ласка, от саме 15 жовтня або взагалі за проектами будь-якими саме Donor.ua, чи можуть здавати кров мешканці області або всієї України? Тобто, чи є якісь обмеження? Ні, жодних обмежень немає. Угу. В нас ще й Donor.ua, він чим особливий, це сервіс, який допомагає реципієнтам шукати донорів, тобто людина, яка захворіла, якщо їй треба переливання крові, люди стикаються з тим, що вони мають самі шукати донорів. І це буває дуже великою проблемою для родини, якщо людина важко хворіє, і треба там 10, 20, 30 донорів. Ну, це колосальний людський ресурс. І на нашому сервісі є можливість туди подати запит, вказати дані пацієнта, і донорам буде приходити повідомлення, що, наприклад, крові потребують, ну, цей пацієнт, і людина приходить в банк крові і каже: "Я хочу здати адрес, ну, от для цієї людини". І таким чином ми перекриваємо потреби у донорах. Тетяно, а скажіть, будь ласка, от, наприклад, я просто маю власну таку історію, якось зголосилась приїхати до банку крові у Дніпрі і здати кров на заклик. Але ж тоді я була студенткою і не мала прописки саме у Дніпропетровській області. І мені на той момент відмовили, хоча я зранку приїхала, в принципі, всі необхідні документи з собою взяла. Але от мені сказали, що за законодавством, на жаль, ми вас не можемо прийняти. Я тоді була, чесно кажучи, така розчарована трохи і... Насправді в мене виникло питання, чому, якщо люди потребують крові там, і в цій області, чому мені не можна було здати? Можливо, зараз законодавство змінилось, або як на сьогодні банк крові приймає всіх, чи лише мешканців нашої області? Розкажіть. Це дуже велика проблема, тому що не існує єдиного всеукраїнського реєстру донорів. Він в кожного закладу свій. І це та ланка, яка потребує подальшого реформування. І зараз інколи виникають проблеми з пропискою, але їх в індивідуальному порядку можна вирішити. Але я так розумію, що от саме цей захід, він в принципі не стосується того, що в кого є яка прописка, і можна приїжджати всім. Так? Я думаю, що в наших донорів не виникне проблем. Тобто Donor.ua має власну таку базу всеукраїнську, як ви сказали, теж статистика така українська. Ми є лише рекрутинговою системою, все одно всі донори вони приходять в реєстр банку крові. Все одно кров забирає банк крові, і ми маємо рахуватися з тими правилами, які є в них. Зрозуміло. Захід відбудеться 15 жовтня, ще раз наголосимо, з 9 до 12 години, попередній час, так? Так. Може бути змінено в залежності від кількості зареєстрованих в музеї АТО. Так. Це буде прямо в самому помешканні, так, музею? Так, в самому приміщенні музею буде розгорнута донорська зала імпровізована, імпровізований кабінет терапевта. І до того ж, там буде не лише донація, ми підготували програму для донорів, не просто так проєкт називається «Мистецтво донорства». А в нас будуть співати вокаліст волонтерського хору, в нас буде художниця, яка буде малювати начерки, вона буде малювати донорів, у нас буде фотозона, з якою можна буде зазнімкуватись. От, буде дуже красиво, комфортно, гарно. Тому треба обов'язково реєструватись, приходити, ділитися життям і отримувати порцію естетичної насолоди. Дуже цікаво. Ось ті все ж таки начерки, які буде малювати художниця Тетяна Наточій, так? Вірно? Так. Після цього, можливо, буде якась виставка саме портретів донорів? Чи ці начерки будуть подаровані кожному донору окремо? Ну, Тетяна ще міркує над цим. Вона навіть думала на базі цих начерків намалювати портрети донорів. Але вона поміркує, в якому форматі це зробити краще. Я не художниця, я не можу вам це сказати. Зрозуміло. Також, я так розумію, запрошений Сергій Риженко, генеральний директор Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечнікова, і він також приєднається до акції і
до спілкування, можливо, дискусії якоїсь, так? Що буде відбуватись. Я запросила Сергія Анатолійовича відкривати цей захід. Мені здалося це абсолютно логічно, враховуючи, скільки поранених пройшло через руки лікарів нашої лікарні, скільки сотень літрів крові ми перелили за останні роки. Тож я навіть не розглядала іншої кандидатури, якщо чесно, до вітального слова. Для мене так було логічно. Я знаю ще, що всім донорам планується подарувати якийсь подаруночок від товариства Червоного Хреста України міста так. Дніпра. І які це подарунки, розкажіть. Ми всім будемо дарувати солодощі і будемо розігрувати павербанки. Угу. Тобто розіграш відбудеться саме в цей день? Так, після того, як всі здадуть кров. Тобто всі залишаться? Ні, я думаю, що всі можуть там йти по своїх справах. Просто в прямому етері проведемо розіграш, позвонимо донорам, подаруємо подарунки. Чудово. Тобто плюшок дуже-дуже багато. І треба дніпрянам, йти. Да, дніпрянам саме час реєструватися, щоб, в принципі, оскільки 30 людей вже є, а плюс-мінус 50 має бути, то вже варто треба реєструватися. Встигнути. Угу. Давайте ще зазначимо, де саме відбувається реєстрація і як, в принципі, вас знайти. Так. На власній сторінці також, напевно, да? Так, в мене є посилання на захід. Можете зайти до мене у Фейсбук на сторіночку, можете зайти на офіційну сторінку Donor.ua у Фейсбуці або ж на наш сайт. Там є заходи, є посилання на реєстрацію. Заходьте, реєструйтеся, приходьте. Будемо робити знімки, будемо обійматися, спілкуватися, буду всім дуже-дуже рада. Тетяно, до речі, ви як давно ви є ось координаторкою Східно-Південного регіону проєкту Donor.ua? До проєкту Donor.ua я доєдналася нещодавно, в кінці серпня цього року. А донорка я вже близько 10 років, і останні там роки 4,5. Я активно пропагую донорство, намагаюся його розвивати. А потім так сталося, що з Ірою Славінською, це очільниця і засновниця Donor.ua, ми зустрілися в Києві. В мене виникла ідея, як можна було зробити донорство кращим. Я їхала у відрядження в Київ, просто вирішила написати Ірі, ми не були знайомі з нею. Я їй написала, кажу, окей, давай зустрінемося. Ми зустрілися в парку в вихідний день, поговорили, я розказала, як я бачу ситуацію, і вона каже, окей, у мене до тебе зустрічна пропозиція, а чи не хотіла б ти доєднатися до нашої команди? І я поміркувала, а чому б ні? Я і так там спільні ідеї, спільні цілі, чому б їх не об'єднати і не зробити все ж таки ще один крок в сторону збільшення донорів в Україні? Так, і тепер я частинка такої дуже крутої ідейної команди. Чудово. А Тетяно, можливо, є у вас ось чим ви все ж таки ділилися з керівницею Donor.ua Київ? Тобто, можливо, є якісь плани, якісь кроки, як все ж таки збільшити кількість донорів, можливо, в області чи в Україні? Ми йдемо шляхом популяризації донорства завдяки ось таким мистецьким, незвичним івентам. Запрошуємо лідерів суспільної думки до наших проєктів. Наприклад, наступна локація, де буде проходити мистецтво донорства, буде Харківський обласний художній музей. Це буде в кінці цього місяця, а на початку листопада буде Геловін в банку крові. Буде дуже страшно цікаво. В банку крові? Так, в банку крові буде Геловін. Оце так, дійсно, ви так сказали, дуже цікаво, як це буде відбуватись. Взагалі є запит зараз, так, на ось такі незвичні події, нестандартні, вони, напевно, привертають більшу увагу людей і зголошується більшість. Звичайно, ми маємо відповідати закликам часу. І коли ми покажемо, що донорство – це не лише корисно, але й цікаво, тоді люди вже будуть доєднуватися до цього руху, щоб відчувати співпричетність до чогось великого, до чогось важливого. Але цю культуру треба сформувати, показати, наскільки це цінно. Тому що одне діло, коли ти кажеш, що «здайте крові, дайте, будь ласка, крові»,
ти не подивишся, боже, думаю, якийсь дурний, нещасний, йди звідси. А коли ти кажеш, от є хлопчик, Тимофій, йому 3 роки, і він півтора з них вже бореться з лейкозом. Йому перелили кров від майже 50 донорів за 3 місяці. І таких діток в обласній лікарні 20, і, друзі, ми їм дуже потрібні. І це вже зовсім якийсь, ну, от інший йде вайб від аудиторії, і вони хочуть допомагати, тому що вони бачать реальних людей, реальні історії, реальний біль і допомагають. А коли ти ще й щось їм, там, якісь там приємності робиш, бо коли ми от останню акцію робили, збирали кров для дитячої обласної лікарні, ми теж там дарували подарунки, у нас була там яскрава фотозона, вони приходили і дивувалися, це так прикольно, ти там їм щось розказуєш, даруєш, дякуєш за те, що вони прийшли, і вони такі йдуть щасливі, це так кльово. Так, і розповідають всі своєму оточенні про те, що відбулося, так. І що варто йти теж тим шляхом. Дуже-дуже гарний шлях, дуже такі чудові плани. Тетяно, давайте ще раз запросимо дніпрян на захід 15 жовтня і розкажемо, кого саме запрошуєте в музей АТО. Друзі, що буде відбуватись? Коротенько. Друзі, я щиро вас запрошую 15 жовтня з 9 до 12.00 в музей АТО стати донором. Ви можете бути донором крові, якщо ви повнолітній громадянин України, не маєте хронічних захворювань і важите більше 50 кілограмів. Перед донацією не можна їсти жирного, смаженого, вживати алкоголь та ліки. А зранку рекомендую вам легенький сніданок. Хорошим варіантом будуть свіжі овочі, фрукти, галетне печиво, солодкий чай або кава без молока та вершків. Беріть з собою паспорт та ідентифікаційний код, хороший настрій та приходьте в музей АТО. Я вас там чекатиму. А попередньо зареєструйтесь, будь ласка, на сайті. Попередньо зареєструйтеся, щоб для мене не було аж надто великим сюрпризом від того, як багато вас прийде. Чудово. Тетяно, дякую вам, що сьогодні завітали і розповіли про такий неймовірний проєкт «Мистецтво донорства». Дякую вам. Спасибі за запрошення. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. До побачення.